Цими вихідними на Буковині вогнеборці ліквідували 28 пожеж. 21 з них – на відкритій території. Так, 30 березня через коротке замкнення мережі зайнявся житловий будинок у селі Мигове. Вогонь охопив площу 120 квадратних метрів. Окрім того, надійшло 9 викликів про загорання сухої трави на відкритій території. Зокрема, у місті Чернівці, Чернівецькому та Вижницькому районах. Загальна площа займань – 9 гектарів. Виникли вони через порушення правил пожежної безпеки самими громадянами, яких притягнули до адміністративної відповідальності. А 31 березня сталося 16 займань. З них 12 – на відкритій території. Суха трава, сміття та чагарники горіли у Дністровському, Чернівецькому районах та в місті Чернівці. Полум'я знищило майже 12 гектарів сухостою.